Вітаю вас в ефірі програма «Діалог». З вами я, Василь Мацієвський. Сьогодні гостем у нашій студії є Степанія Варунків, лікар-ендокринолог комунально-некомерційного підприємства «Калузький міський центр первинної медико-санітарної допомоги». Вітаю вас. Доброго дня. Всі ми знаємо, що 14 листопада в Україні відзначили Всесвітній день боротьби з цукровим діабетом. Тому перше питання до вас. При яких саме симптомах варто звернутися до лікаря-ендокринолога для виключення чи підтвердження діагнозу на цукровий діабет? Так, звісно, 14 листопада відзначали Всесвітній день цукрового діабету. Він пов'язаний з тим, що більше 100 років тому був винайдений перший інсулін. І, власне, поговоримо сьогодні про пацієнтів, які дуже часто не звертаються до лікарів вчасно. Чому так стається? Бо вони, мабуть, не звертають увагу на ці симптоми, які їх турбують, а саме пацієнти скаржаться на сухість у роті, спрагу, почащений сичопуск, особливо у нічний час. А також буває різке схуднення, бувають скачки артеріального тиску, і зазвичай ці пацієнти не звертають на такі симптоми увагу, і пізніше це призводить до таких значних порушень. Таким пацієнтам потрібно зразу ж звернутися до свого сімейного лікаря або до лікаря-ендокринолога для виключення ендокринної патології, такої як цукровий діабет. Якщо говорити, як ви кажете, є певні такі симптоми, тобто вони, наскільки вони є 100% передвісниками цукрового діабету? Це може бути просто, всякі випадки бувають, може бути просто такі симптоми? Так, бувають. Справді пацієнти пов'язують, наприклад, почащений сичопуск, особливо у нічний час, з тим, що вони приймають препарати від тиску. Тобто це є препарати, які мають і сечогінний ефект, і вони не звертають на це увагу. Але зазвичай це є вже першим дзвіночком того, що може бути підвищення рівня цукру у крові. Також, якщо говорити про спрагу, зазвичай у літній час ми всі п'ємо, стараємося дотримуватись питного такого режиму, випиваємо 3 літри у день і не завжди звертаємо увагу на те, що це може бути теж симптомом цукрового діабету. Тому ми рекомендуємо, щоб пацієнти зверталися і обстежувалися в плані визначення хоча б глюкози крові для того, щоб виключити цю патологію. Це зазвичай навіть на профілактичних оглядах робимо. Тобто при будь-яких таких симптомах варто не зволікати, все-таки звернутися до лікаря, щоб для обстеження. Звісно, для того, щоб прийти обстеження. Якраз про обстеження. Які обстеження варто проходити для підтримки сталого рівня глюкози в крові, скажіть, будь ласка? Значить, є золоті стандарти, які ми використовуємо для того, щоб визначити, є у пацієнта цукровий діабет чи немає цукрового діабету. Звісно, першим це буде визначення рівня глюкози крові надші. Тобто пацієнт за 8 годин до здачі аналізу не має нічого їсти, пити, для того, щоб цей аналіз був достовірним. Це перший такий показник. Далі визначатимемо глікований гемоглобін, це рівень глюкози крові, який визначається за 3 місяці, середнє таке значення. Також визначаємо постпрандіальну глюкозу, тобто глюкозу після їжі. І для вагітних пацієнтів обов'язково, тобто для вагітних жінок, не обов'язково пацієнтів, так, використовуємо такий глюкозотолерантний тест, він входить в всі протоколи для визначення гестаційного цукрового діабету. Дуже важливе скринінгове обстеження робиться всюди, всьому світі. І важливо це проходити. Ці всі обстеження в нашому центрі можна пройти безкоштовно для пацієнтів. З 1 жовтня і глікований гемоглобін, можливо, хтось ще не знає, це такий важливий показник. І особливо пацієнти, які отримують інсулінотерапію, так, вони можуть проходити ці обстеження і мають їх проходити ще 3 місяці для того, щоб лікар-ендокринолог міг адекватно оцінити лікування. Тобто призначення лікування, чи правильно ми лікуємо, чи треба збільшувати дози інсулінотерапії. Також і для пацієнтів, які на таблетованих середниках, теж потрібно визначати глікований гемоглобін. Раніше цей аналіз був платний. І не всі пацієнти приходили для того, щоб визначити глікований гемоглобін, бо хтось в міру своїх матеріальних можливостей не міг зробити цей аналіз. Зараз без проблем приходите, робите безкоштовно, оцінюємо, лікар-ендокринолог підбирає лікування, і тоді ми маємо такий комплаєнс з пацієнтом і маємо можливість ускладнення, які в подальшому розвиваються внаслідок цукрового діабету, можемо їх
уникнути. Дякую. Тобто з 1 жовтня, коли вже стали безкоштовними, тобто ці аналізи, вже потік пацієнтів значно збільшився? Збільшився, так. Дуже багато пацієнтів приходять, знають, що вже безкоштовно. І ми маємо можливість оцінити, власне, нашу тактику лікування. Це важливо для лікаря-ендокринолога більше навіть іноді, як для пацієнта. Але є такий нюанс, ми всім пацієнтам обов'язково виставляємо цей цільовий поріг, цей цільовий рівень глікованого гемоглобіну, який має бути. Наголошую, ви до цього маєте прийти. Тобто, якщо у вас був 9, то ви маєте мати 7. І от якщо ви не будете мати 7, то далі вас чекають наступні ускладнення, що дуже є не завжди приємним для пацієнтів з цукровим діабетом. Знову ж таки, відправляємо на дообстеження, визначаємо і такі маркери, як маркери захворювання нирок. Це є такий основний, напевно, момент у пацієнтів з цукровим діабетом, вони мають ускладнення, власне, ниркові. Також можуть бути проблеми з зором, проблеми з судинами нижніх кінцівок, на жаль. Але коли правильно діагностувати, правильно обстежити пацієнта, ми можемо досягнути цієї вершини. І все ж таки можу сказати, що цукровий діабет – це не захворювання, це спосіб життя, і якщо правильно профілактувати, правильно харчуватись, правильно виконувати фізичні навантаження, про все ми це повідомляємо пацієнта, займаємося з ним довго, це є така рутинна робота, але в всякому разі це приносить дуже гарні результати, і ми тому радіємо разом з пацієнтом, коли він приходить до тої норми цукру 5,5, він щасливий, і ми разом з ним. Так, це дуже добре. А ще скажіть, будь ласка, от які зміни у світлі реформування торкнулися хворих, які отримують інсулінотерапію? Так, з 1 жовтня змінилося дуже багато, насправді, і це потягнуло низку такого обурення, мабуть, у пацієнтів, які отримують інсулінотерапію. Раніше вони приходили, ми їм видруковували такий рецепт паперовий, ставили підпис печатку, вони йшли в аптеку, отримували інсулін. Це було за системою субвенцій, яких передбачала держава. Тобто на кожен квартал визначалася кількість фінансів, які мають потратити для інсулінотерапії в кожному регіоні. І зазвичай бувало таке, що під кінець року цих коштів не вистачало. Це було великою проблемою, насправді ми всі з цим боролися, ми зверталися до місцевої влади, до обласної влади, для того, щоб нам допомогли закрити рік, щоб ми могли хворих всіх забезпечити препаратами інсуліну. Зараз у світлі реформи НСЗУ взяли на себе відповідальність оплачувати інсулін для пацієнтів, які отримують інсулінотерапію. Тепер пацієнт звертається до лікаря-ендокринолога, ми створюємо йому електронний рецепт, ось так як, мабуть, багато пацієнтів знають доступні ліки, їм приходить повідомлення на телефон, і з цим повідомленням вони йдуть в аптеку і отримують інсулін. Це є дуже зручно для пацієнта тим, що він може отримувати ту дозу інсуліну, ту кількість, яку йому потрібно, а не в кінці року приходиться йому доплачувати за препарати інсуліну. А коли він приймає інсулінотерапію плюс таблеточки від тиску для розрідження крові, для холестерину і так далі, тобто це така дуже, дуже тоді виходить велика вартість того лікування. А препарати інсуліну передбачені державою безкоштовно. Звісно, є умови, коли є з мінімальною доплатою 15% за певні види або певні форми інсуліну, тобто є флаконна форма, картриджна, і тоді вже може бути з доплатою там відповідно до категорії. Це відповідно визначає лікар-ендокринолог. Але проблем не буде з присутністю інсуліну немає. Тому що пам'ятаємо, що в аптеках було, не було, от зараз такого немає. Це було в той момент, коли не було коштів. Це було пов'язано, власне, так, з субвенціями. Завершились кошти, все, інсулін ми не можемо відпустити. Зараз, коли на себе взяла цю відповідальність НСЗУ, без проблем пацієнти приходять і отримують інсулін. І коли ми працювали в єдиному всеукраїнському реєстрі, згідно інсулінотерапії, там була можливість виписати, був такий наказ, виписати інсулін на один місяць. Зараз полегшили ситуацію для пацієнтів, які отримують інсулінотерапію, можливо, ще і у світлі епідемії, так? Пацієнти мають можливість отримати інсулін зразу на 3 місяці. І після того звернутися чи до сімейного лікаря, чи до лікаря-ендокринолога за наступним рецептом знову на 3 місяці. Цих 3 місяці – це не така якась
формальна цифра, а власне показник глікованого гемоглобіну, який ми за 3 місяці маємо мати. Пацієнт приходить, ми його перездаємо, дивимося, що підкоригувати, і тоді він знову собі на 3 місяці може звичайно використовувати вдома, не звертаючись до лікаря, якщо немає ніяких більше скарг. Так що квартально ніби так, на це. Так. Добре, дивіться, які захворювання щитоподібної залози трапляються найчастіше? Ну, звісно, ми живемо в зоні ендемічній. Тобто наш весь район, область, і навіть можна сказати так, вся Україна знаходиться в йододефіцитній зоні. І це насправді велика проблема. Тому профілактика йододефіциту – це є найважливіше, з чим ми боремося. Лікарі-ендокринологи разом з сімейними лікарями, призначаючи пацієнтам такі профілактичні дози препаратів йоду. Можу сказати таку фразу, дуже часто нас використовують на таких наукових форумах, що якщо ми хочемо інтелектуальне, мудре і освічене суспільство, то йодну профілактику ми повинні здійснювати дуже-дуже активно. Адже йод впливає на розвиток когнітивних функцій, тобто пам'ять, увага, запам'ятовування, також інтелект, формування IQ в цілому, і тому ми пацієнтів націлюємо, власне, на йодну профілактику. Також зараз дуже часто трапляються пацієнти із онкологією щитовидної залози, на жаль. Також трапляються пацієнти з надмірною функцією щитовидної залози, гіпертиреозами та зменшеною функцією щитовидної залози, гіпотиреозами. Дуже часто є автоімунні захворювання, але, звісно, знову ж таки, пацієнт, коли потрапляє на прийом, ми стараємося проговорити ці всі нюанси і визначитись з тими методами обстеження, які потрібно тому чи іншому пацієнту для того, щоб ми могли собі зрозуміти, що є з цим пацієнтом і що ми можемо далі з цим робити. Але знову ж таки наголошую для всіх, що йодна профілактика – це є дуже важливо і потрібно завжди прислуховуватись. Особливо вагітні, ми працюємо разом в такому комплаєнсі з лікарями-акушер-гінекологами, ми завжди за останніми протоколами, за Всесвітньою організацією охорони здоров'я, рекомендаціями, так, використовуємо їх і кажемо, що пацієнти мають отримувати добову дозу для себе і для дитинки, якщо вагітні. Тобто це дуже важливо для того, щоб розвивалася мудра нація. Ну так. Якщо говорити про обстеження, які потрібно пройти для виявлення патології щитоподібної залози, що можеш сказати? Також у нашій клініці з 1 жовтня аналізи для визначення гормональної панелі, для визначення проблем щитоводної залози є безкоштовними. Це були доволі дороговартісні обстеження, а тепер пацієнти мають змогу. Тобто пройти безкоштовно, є дуже чудові апарати, які визначають гарно, точно ці показники тиреотропного гормону, тироксину та тріодтироніну, і також антитіла, які потрібні комплексно для визначення проблеми щитовидної залози лікарям-ендокринологам для того, щоб далі оцінити план лікування. Але знову ж таки повторюсь, в нашому закладі з 1 жовтня завдяки керівництву закладу було закуплено цей чудовий аналізатор, ми можемо використовувати і робити ці показники за направленням від ендокринолога або сімейного лікаря безкоштовно, абсолютно, тому звертайтеся за консультаціями, будемо виявляти захворювання щитовидної залози. Також, якщо вже щодо обстежень, можу сказати, що також важливими методами обстеження є УЗД щитовидної залози. У нашому закладі теж є 4 УЗД-апарати, за допомогою яких ми можемо виявляти вузлові утворення чи онкологію щитовидної залози. Також направляємо пацієнтів обов'язково, теж обстеження абсолютно безкоштовні, за направленнями пацієнти звертаються дуже зручно, бо раніше приходилось, можливо, десь там платити кошти. І також КТ-діагностика, яка виключає теж різні онкологічні процеси, можна зробити абсолютно безкоштовно в нашому центрі. Пацієнти зараз з задоволенням звертаються для дообстеження у світлі ще таких, знаєте, подій. Ковід дає ускладнення, ті, що перехворіли, і вони всі, напевно, в мене щитовидна залоза хворіє. Ну, але це добре, бо йдуть до лікаря, звертаються, і можна вчасно виявити якісь патології. Так. Дякую. Тепер дивіться, у вас в медзакладі є новий такий апарат, скажімо так, медобладнання. Я хотів до вас таке запитання задати. Що таке денситометрія, які є покази та протипокази для проведення денситометрії? І, якщо можна, декілька слів про сам цей апарат, який
закупили недавно. Так, дійсно, в закладі нещодавно встановили апарат, на якому можна проводити таке дослідження, як денситометрія. Багато для пацієнтів та взагалі жителів це не зрозуміло якесь таке поняття, але попробую простіше пояснити. Денситометрія – це є метод виявлення щільності кістки. Тобто він визначає, чи достатньо в організмі є і кальцію, тобто можемо оцінити рівень кальцію у мозку. Міцність, та щільність кісткової тканини. Власне, це дуже такий добрий метод для діагностики. Взагалі, щоб, якщо ми говоримо про остеопороз як наслідок того, що кістка стає не така щільна, якби нам потрібно було для функціонування, повного функціонування нашого організму, то за такими даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, з неінфекційних захворювань остеопороз займає 4-те місце у світі. Це є дуже таке, дуже страшно насправді. І коли ми звертаємося до пацієнтів і кажемо, що їм треба пройти певні обстеження, то не завжди вони могли поїхати на таке обстеження. Ну, так. Вони могли поїхати до Івано-Франківська, там в обласній лікарні є апарат, який також визначає цю щільність кісткової тканини. Щодо показів для проведення денситометрії, це є пацієнти, які мають, по-перше, вік більше 50 років, це для жінок, які вже в менопаузі, і гормони, які мали виділятися, вони вже їх не захищають. І дуже часто бувають зменшення цієї щільності кісток, і внаслідок цього виникають переломи дуже швидко. Це є і переломи нижніх кінцівок, які супроводжуються потім поганим зростанням чи навіть оперативним втручанням для таких пацієнтів. Також для мужчин віком більше 65 років, також використовується для дітей, можна обстежувати дітей для визначення кісткового віку, тобто чи добре розвивається дитина, чи немає порушення кальцієвого обміну. Також для пацієнтів, які проводили оперативні втручання, наприклад, на щитоводній залозі, це більше наш профіль, якщо проведена повністю резекція щитоводної залози, тоді пацієнти звертаються обов'язково для визначення кальцієвого обміну, і ми можемо визначити, власне, найшвидше, власне, на цьому апараті, чи є порушення тої щільності кісток. Також використовуємо для пацієнтів, які мають часті переломи. Також працюємо з лікарями-травматологами десь спільно і визначаємо ту добову дозу кальцію, яку потрібно вже, власне, пити даному пацієнту. Але хочу відмітити, що це рентгенологічні обстеження, але одна денситометрія – це набагато менш шкідливіше, ніж один рентген грудної клітки. Тобто варто звертатися для того, щоб пройти таке обстеження для пацієнтів, для того, щоб визначити і запобігти в подальшому таких травм, переломів, які потім дуже важко, особливо в старшому віці, це важко реабілітувати, важко вони, ці переломи зростаються і виникають така довга реабілітація для пацієнтів. А якщо сказати про принцип самої роботи цього денситометра, тобто людина приходить, робиться так, типу, якийсь знімок, наприклад, нога турбує, зробив якусь знімок ноги, чи як пацієнт видно? Лягає, робиться горизонтально, пацієнт лягає, підставляється така велика коробка під ноги для того, щоб можна було здійснити цю процедуру, і визначається щільність хребця, там найкраще, тобто він найближчий, і визначати можна найкраще. Тобто у хребці визначають кількість з цих балок, які мають бути, кісткових балок, які повинні бути в хребці, і далі оцінюють цю ситуацію, визначаються по певних шкалах, чи є достатня кількість цих балок у кістковій тканині, і далі можемо оцінити, чи потрібно далі дообстежувати і робити рівень кальцію, бо часом може бути рівень кальцію нормальний, а у кістка вже є остеопороз, тобто зменшення цих кісткових балок, які отримують, власне, цю щільність кістки. А якщо говорити, ми розуміємо цей
медичне обладнання недавно є, то скільки вже людей, наприклад, приблизно поступають? Думаю, що пацієнтів в мене особисто на прийомі вже було 6 пацієнтів, які провели денситометрію, тобто в яких були і нормальні показники, що дуже тішить, а також були пацієнти, які мали вже порушену функцію власне кальцієвого цього обміну, тому ми вже призначали їм терапію. Також зараз починаємо активно працювати з такими пацієнтами, які мають, наприклад, схильність до того, щоб робити цю процедуру, і відправляємо відповідно з електронним направленням, все як звично, на процедуру. Вони приходять, записуються, проводять процедуру, і тоді лікар, чи ендокринолог, чи травматолог, якого профілю більш прихильний цей пацієнт, ми можемо далі назначити адекватну терапію для уникнення цієї ситуації. Але, звісно, потрібно також готуватися до процедури. Тобто, якщо пацієнт приймає препарати кальцію, там, можливо, якісь добавки чи якийсь там багато молочних продуктів, то за день до того відмінити зовсім такі прості приготування. І також, щоб пацієнт прийшов у зручному одязі до нього, щоб можна було якось це все швидко зробити для пацієнта. Звісно, протипоказом може бути вагітність і лактація. Тобто, будь-які рентгенологічні обстеження не варто проводити при таких станах, які є чудові стани у жінки. Ось тому краще утриматись і провести це дослідження пізніше, після закінчення вагітності або після закінчення лактації. І ще таке на сьогодні дуже актуальне питання: чи можна вакцинуватись від COVID-19 при ендокринних патологіях? Так, можна і треба. Дуже багато з цього приводу є суперечок у світі, не тільки в Україні. Пацієнти з цукровим діабетом належать до найвищої групи ризику пацієнтів, які можуть захворіти власне COVID-19. І це є таке замкнуте коло, виходить. Внаслідок того, що пацієнт хворіє ковідом, в нього починають стрибати цукри. Ось от, приблизно отак це виглядає. 20, 30, 10, 2, 5. І ми починаємо пацієнтів переводити на інсулінотерапію, якщо вони були на таблетованих препаратах. Це, знову ж таки, погіршує стан пацієнта, і дуже важкий перебіг може, на жаль, закінчитись не дуже добре. Тому рекомендуємо пацієнтам, які отримують інсулінотерапію, які отримують таблетовану терапію, вакцинуватись, це щодо цукрового діабету, а також пацієнти, які мають такі порушення, інші порушення ендокринної системи, а зокрема порушення щитовидної залози, також вакцинуватися. Дуже часто зустрічаємо в інтернеті багато таких речей. Автоімунний тироїдит є протипоказом для вакцинації. Ні, не є протипоказом для вакцинації. Тобто ці антитіла з людиною живуть і будуть жити все життя. Просто чи вони призведуть до порушення функції щитовидної залози чи ні, це інше питання. Але вакцинуватися при цьому стані можна і потрібно. Бо далі ми можемо усугубити певну ситуацію. Бо коли є одне ендокринне захворювання, воно тягне за собою інші. Тобто це такий, знаєте, вже як замкнуте коло. Та, ланцюжок. І ми починаємо розуміти, що от пацієнт має таку патологію, прохворів, використовували для, якщо це є госпіталізація, лікування такої середньої або важкої форми COVID-19, використовуються знову ж таки гормональні препарати. Гормональні препарати знову ж таки породжують порушення інші гормональні. І ми починаємо все наново лікувати. І знову ж таки виникають такі от ситуації. Тому вакцинуватися потрібно. Вакцинуватися – це необхідно. Це може захистити від важкого перебігу COVID-19. Дякую вам за відповідь. Ну що ж, я вам дякую за розмову і за те, що завітала до нас у студію. Надіюсь, наша тема була актуальною, потрібною, необхідною, цікавою для глядачів. Глядачам нагадаю, що гостем нашої програми була Степанія Варунків, лікар-ендокринолог, комунальне некомерційне підприємство «Калузький міський центр первинної медико-санітарної допомоги». А я прощаюся з вами до наступних зустрічей.